ти? Де ви є? Я тут. Що ти задумала? Нічого. Де мої маленькі манчкіни? Прокидатися вже час. Сніданок о 10. Я йду. Гайда, містер, прокидайся. Давай, давай, швидкі. Ні-ні, мамо, мамо, залишусь в ліжку я. Настільки хочу спати, що голову не підняти. Що ж гаразд, маленький мій, Вукі скажете. Зачекай, що? З'їсть він всі панкейки. У, це так мило. Ні, мамо, почекай, прокинувся я все ж. Будь ласка, не давай їх песику тому. Я їх з'їм. Ні. Ви подивіться на цей безлад. Тобі подобається? Приберись, моя маленька, в тебе такий безлад. Гаразд. О, моя маленька. Так? Тільки подивись на плаття. Ні, мамо, мамо, мені і так гаразд. Таке все кольорове, у мене все гаразд. Рідненька, подивись, так? Якщо тут будуть фарби, ага. Так увесь цей бруд зникне, вуаля. О, вау! Добре, мамо, мамо, так, так. Тепер дивись, фарбую я платтячко своє. Не те, що ми любимо створювати проблеми. Ми любимо казати ні. Це ваше улюблене слово. Не просто його відпустити. Зараз, мої маленькі, гайда в магазин. Не я. Пішли збиратися вже. Ні-ні-ні. І самокат на дворі. Але ні-ні, мамо, мамо, погратись хочемо. На гойдалку я хочу, а я хочу повзатись. Ви зможете погратись, коли ми прийдемо. Дійсно. Якщо слухняні будете, чекає вас сюрприз. Ура! Гаразд, гаразд, матусю. Так. Ми не сперечаємось, матуся, ти найкраща. О, це ви найкращі. Ні, ти. Ні, я. Мої солоденькі. Це я. Ох, це собаче життя.